Всім привіт! Мене звати Герман Гошкадор. І ось 5 причин, чому треба відвідати концерт Play4UA Philip Glass. Композитор. Твори Філіпа Гласа відомі у всьому світі. Щоправда, у Львові його не дуже часто виконують, але це основна причина, чому треба відвідати нашу подію. Якщо ви любите мінімалістичну музику, то цей концерт саме для вас. Орган. Орган – це король музичних інструментів. Почути твори Філіпа Гласа на органі – це окреме задоволення. Тому це доволі вагома причина. Виконавиці. На концерті виступатимуть талановиті музиканти Олена Мацелюк – орган та Ірина Кірчанова – фортепіано. Їх варто послухати. Четверта причина – це відпочинок. Сьогодні кожен українець працює заради перемоги, кожен в своїй сфері. І дуже важливо час від часу відпочивати, підзаряджатися енергією для того, щоб не втрачати продуктивність. Культурні події – це гарний варіант для відпочинку. І нарешті п'ята причина – допомога ЗСУ. Наш концерт входить до циклу Play4UA. Отже, це благодійний концерт, і цього разу ми збираємо кошти на закупівлю зимового одягу для Збройних сил України. Як на мене, це найголовніша причина. Отже, 25 грудня, 19:00, Музей історії релігії. Концерт Play4UA, Philip Glass. Слухаємо красиву мінімалістичну музику. Чекаю на вас!